Іде жахлива боротьба за державні компанії, тому сьогодні я це вирішив зробити публічно, щоб вся країна бачила, що я не допущу подальшої політизації діяльності компаній, щоб державні компанії були годувальницями політиків і політичних партій. Іде війна за потоки. Війна за те, щоб прихватизувати ту чи іншу компанію або поставити свого менеджера на цій компанії. Зате всі з гаслами про боротьбу з корупцією. Але через задні двері заходять і кажуть, призначить того чи цього. То все зрозуміло, що відбувається. То ми зараз пройдемо по всім компаніям і уряд прийме відповідні рішення. В тому числі і жахливий супротив по проведенню конкурсів на призначення керівників державних компаній. Чорта видумують. Рішення суддів, слідчі органи, когось там залякують, когось знімають з конкурса, тільки з тією метою, щоб далі контролювати потоки. Ну, основне питання, це ж не просто перевірити, дорогі друзі. Ну, ми можемо поміняти керівника. Хорошо, одного поміняли, прийшов другий, то саме робить. Поміняти, по-перше, систему, а по-друге, порушити кримінальні провадження і притягнути до кримінальної відповідальності, тому що це ніколи не закінчиться. Будуть мінятись прізвища, будуть мінятись назви компанії, будуть мінятись політичні партії, політичні лідери, прем'єри, президенти, а система залишиться. Тому я хочу, щоб за результатами сьогоднішнього засідання уряду ми поміняємо взагалі систему контролю за державною компанією відповідальності. І в цьому питанні необхідно, щоб у нас була повністю прозора система контролю за державними компаніями.